Мир вам всім, хто дивиться це відео. Да, може, я планував зняти цю тематику відео і обіцяв. Сьогодні піде тема, яка, я думав, вже немає потреби про неї знімати, якби вже вона розуміється за замовчуванням. Тобто це все люди розуміють. Думав, це все люди розуміють. Але в зв'язку з тим, що дуже багато людей до мене телефонують, і мені приходиться повторити все спочатку, одні й ті самі думки, одні й ті самі тези, вирішив я зняти таке відео, попробую, можливо, щоб не все відразу, якось, можливо, частинами, ну, не знаю, якщо я вдасться, щоб не витрачатися на багато часу, бо людей трошки нервує, коли багато часу, відео, що таке теплоакумулятор і для чого він потрібний. Давайте почнемо з такого. Покуду що-небудь, щоб нас автофокусування трошки нас не гуляло в цьому цікавий китайський, ну, телефоновий. Потім, коли почнемо малювати, вже у нас буде фокусування. Дивіться, маємо ми котел твердопаливний. Маємо твердопаливний котел. І людей, ну, вже той, хто пройшов через це все, вже таких питань не виникає. Недавно мені телефонував пан Павло із міста Звягель. Щось ми на місто Звягель, часто ми з ним пересікаємося, звідти телефонують люди там десь. І бували ми там, і ще чекають люди. Я йому починаю розказувати, якщо зробити без теплоакумулятора, то може так бути. Каже, ви мені не розповідайте, вже в мене котел вибухнув, вже був такий випадок. Я починаю розказувати про конденсат, вже мені це не розказує, вже я це знаю, вже мене це все було. Тобто людина все це пройшла. Але коли людина вивчає тему із нова, розумієте, і вона думає, що вона хоче обхитрити фізику. А в того без бочки, без нічого, і воно все працює, і все добре, і все так, і це зайве викачування грошей, а це триходові клапана, а це хід-менеджері і так далі, тому подібне. Давайте ми так трошки розглянемо, як то кажуть, на пальцях всю ситуацію. Дивіться, це наша котельня по цю сторону лінії, це наш будиночок. Там якісь там у нас є прилади для нагрівання нашого будиночку. Там, скажімо, батарея. Ну, в нашому випадку уявимо, що це біметал. Так схематично намальований, секційний. Вони мені подобаються. Мають трошки деякі переваги. Значить, що беруть люди? Беруть подачу. Подачу. З'єднали з подачею. Звороточку з'єднали з звороточкою. Тут десь ще поставили насоса на звороточці. І все. Ну, хтось на подачі ставить, краще на звороточці. Хоча ми ставимо на подачі, які не в таких схемах. Такі схеми тільки на звороточці рекомендую. Якщо відкрита схема, то там навіть без варіантів. І люди задоволені. Ось і все. Ось і все. Чи можна жити такою системою? Очевидно, що можна жити, і багато людей живуть такою системою. Чи у всіх є проблеми? Ну, так, системи, щоб зовсім не було ніяких проблем, навіть якщо у вас газовий котел, там його треба інколи обслуговувати, інколи може електроніку підвести, інколи треба підкачати розширеного бачка, інколи треба за газ платити, розумієте, треба десь заробляти кошти. Ну, нема такої схеми, щоб вже там все так було просто, як щоб ви вже без нічого. Чи є проблеми? Тут залежить від того, як ви користуєтеся. Дивіться, саме перше питання стоїть, саме жирне стоїть таке питання, велике питання у нас стоїть. От, велике знак запитання. Якщо пропаде світло. І тут люди починають казати, от в мене є насос, є безперебійник, є там насос на 12 вольт, є там ще якісь там засоби такого, інше джерело живлення, альтернативне, яке забезпечує функціонування циркуляції теплоносія, коли зупинився наш котел. Добре, уявимо, що у нас все це є. Але я багато телефонних дзвінках відповідав людям, і зараз хочу це повторити. Був випадок тут неподалік від нас, ще до війни, ще не було блекаутів, не було відключень світла, стояв безперебійничок, десь окислився контакт, розумієте, там, чи що там було, я не знаю, ну, в чому причина, не спрацював безперебійник, вибухнув котел.
Так, невеликий там шанс, невелика там вірогідність, я не знаю, яке там відношення, один там на 10 тисяч, один на 100 тисяч, я не знаю, наскільки там людей цей шанс, і у вас котел вибухне чи не вибухне, ну я думаю, що на один на 100 тисяч це я забагато взяв, там, напевно, шанс набагато більший. Набагато більше, бо аварії дуже часто, інколи там руйнується там котельня, інколи руйнується там десь частина будинку, інколи люди травмуються, інколи буває летальний випадок. Можете подивитися, Закарпатська область, це десь 2 роки, чи що, 27 років хлопець. Чернівецька область, 53 роки, напевно, жінка. Це 2022 рік, як блекаути були, це приблизно листопад місяць. Летальні, ну багато людей там є, можна поцікавитися. Ну так, лотерея. Навіть якщо у вас є безперебійничок і він спрацює добре, у вас насос механічно може зупинитися. От просто насос вийшов, от заклинила втулка, розумієте? Механічно. Мене особисто таке було, я пішов з дому, прийшов в будинок, у мене в будинку якийсь запах плавної такої ізоляції, дим. Що таке? Насос вмикнений, електрика є, все є, а він просто зі один пішов і все, він від своєї відпрацював. Ніхто не знає, коли зупиниться. Просто понадійся на насоса. Це раз, а два, якщо у вас є там автоматика в котлові, чи ще щось там є, ви можете просто десь таке бути, в нас ну, було в людей. Просто десь людина спішила і не герметично закрила двері там, чи добре не закрила їх, і пішов підсос, і температура пішла там ну, зашкалювати. Температура пішла зашкалювати. Якось так. Дивіться, в такому випадку, якщо у вас тут є нормальні діаметри, якщо у вас тут добрі протоки в батареї, так, а є, все видно добре на відео. Якщо є добрі протоки, в принципі. Якщо там, скажімо, якийсь там 1,5 дюйма, чи хоча б дюйм з четвертю оця труба, і стальна вона, ну або там 40-ва, ну 32-га труба залежить від подужності. В принципі, 32-га поліпропіленова, якщо там вона так передбачає, щоб там добрий проток був, день завуження, щоб не заповітрилося. В принципі, має, якщо у вас є передбачена гравітаційна система, в принципі, воно нас спасе. Це безпечно, я сам так живу, вже не раз казав в наших відео. Уявімо, що у нас безпека є. Якщо у вас немає безпеки, якщо у вас там тепла підлога, або у вас зроблені там труби, не передбачена гравітація, це дуже небезпечна система. Так, люди живуть, я людям так кажу, робіть, будь ласка, я нічого проти не маю, я не можу людям заборонити, тільки без нашої участі. Робіть без нашої участі, щоб нам не відповідати ні перед людьми, ні перед Богом за ну, якийсь там такий, не дай Бог, якийсь трагічний випадок. Безпека найперше за все. Другий момент. Навіть якщо у вас є ця гравітація, якщо є. Другий момент немаловажливий. Котел має певну потужність. Точної потужності твердопального котла ніхто не може визначити. Це умовні цифри. Заявляю, як то кажуть, авторитетно. Розумні виробники, чесні виробники. От зараз я там бачу, в котлові пише 24 кВт тире 34 кВт. Розумієте? Оце вже ближче до істини. Тобто за певних умов. Якщо ви поліно має певну вологість, якщо поліно має певну фракцію. От ви взяли поліно, розрубали на 3 частинки там, чи на 4, і поклали ціле. І вже котел буде розвивати різну потужність. Розумієте? Це потужність таке відносне поняття. І людина каже, треба підібрати котел під потужність під теплотрати будинку. Перше запитання, знову знак запитання, як ви визначите точні теплотрати будинку? Так, формули є. Ніхто не знає якість виконання ваших робіт. Теплотрати будинку – це умовне, ну, приблизне цифра, плюс-мінус. По квадратах, ну, я вже всього набачився, багато наїздився. Ті самі квадрати будинку, ставимо такий самий теплоакумулятор, когось вистачає на 1,5-2 доби, в когось до ранку ледве-ледве дотягує такий самий квадратура, такий самий теплоакумулятор. Тобто, коли є теплоакумулятор, її можна побачити, скільки нас наскільки вистачає часу. Ми беремо, ставлю, от мене каже комп'ютер на котлові. Там ставляться контролер,
який керує там вибачається, термостатик, керує температуру води, там ми поставили 45 градусів, у нас там стрілочки більше, менше, там ще якісь стрілочки. Все, ми задоволені. От ми виставили, по-перше, ну, питання безпеки, це саме головне, йдемо далі. Кажу, це вже не питання безпеки, а питання, як нам відрегулювати температуру будинкові. Ми виставили, і якщо у нас котел в ідеалі працює з такою потужністю, скільки споживає наш будиночок, в принципі, нам ніяка бочка там ні до чого. Вона тільки, ну, забере ті гроші, вона нічого не дасть, і, як кажуть, вона не заважає, вона не допомагає. Не заважає, не допомагає. Але на практиці, ваше горіння в котлові може бути йти з різною інтенсивністю, і ви котла ніколи не підберете так, щоб він вам працював. От, наприклад, уявимо, що на вулиці там плюс 10, так? На вулиці плюс 10. Комфортно вам жити без опалення чи не комфортно? Похмура погода. Зараз, наприклад, у нас травень місяць. Ну, на сьогодні ще нам не треба палити. Може бути так, що раз вночі буде в будинкові, ну, паде менше 20 градусів. От ви комфортно жити чи не комфортно? От хочеться чуть-чуть пропалити. Чуть-чуть, розумієте? Це так би опалене, ну, підігріти. Ви візьміть чуть-чуть, протопіть з опаленого котла, вгадайте, скільки вгадати. Десь вночі бувають холодні, там весна, осінь, в день буває плюс 10, вночі мінус там чи 0. І треба трошки там пропалити. Як те трошки задати, підібрати потужність. І коли на вулиці буде у нас температура, от скажімо, в сині морози, там, в нашій місцевості там буває, ну, саме більше пам'ятаю, там 33 було, напевно, чи 37, напевно, 33 саме більше. Та хай 33 точно було у нас градуси морозу, мінус 33 градуси морозу, зимовий режим. Мінус 33. Як можна підібрати котел, його має бути достатньо, якщо у вас мінус 33, ну, хай мінус 20, я не знаю, який клімат, я не беру до уваги Закарпатську область, там, де зовсім інший клімат, а решта нашої України, яка по цю сторону того перевалу, по цю сторону Карпат, ми живемо більш на північ, і в нас, ну, клімат, скажімо, трошки відрізняється. От мінус 20, і нам треба нагріти будиночок при мінус 20. При мінус 30. І при плюс 5. А це дуже-дуже різна потужність споживання. Як можна підібрати котел? І як би ви не підбирали котла потужність, як би там не вгадували дрова, як би ж там не розказували, не вигадували байки, не може котел у вас працювати повноцінно в одному тому самому режимі при різних температурах. Тобто, якщо ви котла правильно підберете, у вас сьогодні відлига, ваш котел починає більше і більше зупинятися. Так, це у нас є автоматика, так ви температуру поставили в будиночок, щоб вам було комфортненько, але страждає саме перше, що страждає, тепломіни котлові. Чому страждає? Тому що низька температура. А чому низька температура? Бо якщо ви дасте тут додати градусів, вам стане тут жарко. Тобто виникає проблема комфорту, далі пішло. Виникає проблема комфорту, вам стає жарко, ви тут знижаєте, починає страждати котел. Хтось каже, там пливе, мене люди розказували, каже, не міг, треба, каже, в галошах чи в чобочах заходити в котель, не так пливло. Хтось каже, мене взагалі нічого не пливе. Якщо ви навіть не бачите, що воно спливе, але чогось, дивіться, пройшло скільки років, там, і людина, ой, у мене котел такий поганий, він прогорів. Кажу, не прогорів. Зів конденсат. Мене, каже, конденсат я не бачу. Ви не бачите, тому що він там потрошки випаровувався, висихав, але він постійно буде. Я раніше сам цього, ну, не до кінця розумів, я навіть міг людям казати, це неправда, в мене там немає ніякого конденсату. Є конденсат, із-за того, що фізика, коли у вас температура теплоносій холодний, навіть якщо у вас дуже сухе паливо, під час горіння виділяється водяна пара в самому вогні, є вологість в повітрі, і вона конденсується на стрілках котла. Конденсується на стрілках котла краплі води, краплі води, вони вступають в реакцію із димогазами, там виходить сірчиста кислота,
І вона їсть і сірчана, може бути, і сірчиста, і, там, і ще там такі сполуки, що ніхто не може вгадати. Із-за того, що там дуже, майже вся таблиця Менделєєва в паливові, в нервах там є різні елементи, і вони по-різному себе ведуть. І страждає котел, і страждає наш димохід. От у нас там димохід десь іде на вулиці, так? Наш димоходик іде. І він починає наростати в димоходові. Якщо у вас димохід і цегляний, і ще не загальзований, то взагалі проблема в такому випадочку. Яке є рішення? Є рішення, саме просте, саме банальне, людина каже, там, зроби перемичку чи поставити триходовий клапан. От скажемо, що у нас є тут триходовий клапан. Так, у нас тут є триходовий клапан. Ставило, там є Леонід Бобошко, йому поставили триходовий клапан, кажу, думаю, люди, думаю, що ж ви робите? Ви думаєте, що всі не розуміють, ставлять якісь там, ну, витрачають на деталі кошти, а ви так просто одним триходовим клапаном вирішили проблему. Ставиш триходовий клапан, і вауля, в котлові раз, і у нас вже тут ніколи не може бути, скажімо, там не менше 60, ніколи не може бути менше 60, все. Не буває менше 60 градусів, ну 55, тому що на менше закриває на мале коло, але створюється проблема в тому, що будинок не може відрегулювати температуру. Так, ми робимо системи без теплоакумулятора, я вже розповідав. Є в нас, недавно ми виставили на нашому каналі, ми знову недавно запустили таку систему без теплоакумулятора. Але там є безпека. Яка безпека? В вигляді самотьоку. Є в вигляді самотьоку, хтось мені написав, це небезпечно, там у вас пропаде світло, все стане. Ми не робимо також, коли пропаде світло, все стане. Там двохдюймові труби стальні, і там клапана стоять, і там все працює без світла. Тобто там ніколи не станеться такого аварійного випадку, коли пропаде світло. Так, буде котел переходити в режим тління, буде конденсату не буде, бо там є триходовий клапан, але тут ще має бути перемичка, ще один насос, от тоді вже і тоді можна відрегулювати температуру будинкові. От якби Бобошко це зробив, він би там дві машини дров зекономив би. Ну, але це, якби ти кажеш, не моя справа. В його будинку 29. І дров іде багато. А зробив будинку 23, і воно все припрацювало. Котел дров більше не бере з триходовим клапаном, якщо тобі підняти температура, а навпаки менше бере температуру. І все одно буде, ну, коли ми робимо без теплоакумулятора в таких системах, то все одно є тління, і людина, ну, не може так відрегулювати ідеальну температуру будинкові, але все ж таки тут температура теплоносія регулюється. Котлові тримається високо, туди регулюється, якби можна більш-менш добитися, і тоді дуже велику вступає роль, велику грає роль людський фактор. Тобто людина вже не палить цілодобово, там не підтримує, а так вже дивиться по погоді, трошки більше дров положив, трошки менше. Я людям рекомендую, дайте будинку трошки схолонути. Схолоне ваша система, схолоне ваш будиночок, ви заложили палива там свіжого, воно поки прогріється те паливо, поки з нього виходять смоли різні, там вологість. За той час він буде розігрівати вашу систему. Система, зазвичай, коли ми робимо без теплоакумулятора, там чавунні батареї, товсті труби, там будиночки, буває там на два поверхи, дуже багато точок, поки він тих розігріє, там 200, 300, 400 літрів тої води, інколи буває більше, поки він та все це нагріє будиночок, ваш котел прогрівається, димохід, сухенький котел, проблем немає. І потім ще він там скількись годин, може в режимі підтримки, може бути там 5-6 годин. Ну, в людей буває, що там до 12 годин, я не знаю, можливо, не закладає свіжу порцію, я не припитував, бо не були людей, там хтось 8 годин, хтось 12 годин на котлові тривало горіння, і начебто проблем немає. Ну, все одно те тління і так далі, тому подібне. Що робить теплоакумулятор? От дивіться, знову наш котел твердопаливний. Зараз, секундочку. Наш не той фломастер. Наш твердопаливний котел. Зараз ми розберемося, що таке теплоакумулятор і для чого він потрібен. Чи це не просто хід менеджерів. Хтось каже, що він дає там страшенну економію. Твердопаливний котел. Хтось каже, що... Він тільки витрачає паливо до такого, більше тими дров. Хтось каже, там так, ну, скільки людей, стільки думок. Є багато, де ми їздимо по різних
населених пунктах, запитує, у вас є якось теплокомунальне? Та, каже, там був когось, він поставив, попалив 2 тижні і викинув ту бочку, бо, коротше, не можна будинка нагріти, щось гріє, гріє. Це говорить про високу якість монтажу, про високу професійність того, хто зробив монтаж. Тобто ми по будь-якому об'єкту можемо дати контакти, і людина може розпитати будь-кого, хто живе із теплоакумулятором, особливо кого не було теплоакумулятора, потім ми доставили. Дивіться, що нам дає наш теплоакумулятор. Що дає теплоакумулятор? Сюди з'єднуємо ми товстим діаметром. Зазвичай це 1,5 дюйма, якщо там велика потужність 2 дюйми. Якщо там потужність менша, мона дюйм з четвертю. Ну, саме стандарт, саме більше 1,5 дюйма, так, скажімо. Якщо до 50 кВт, там, чи 40 кВт, ну 50, ми вже більше рекомендуємо на 2 дюйма, хоча 1,5 це ще нормально. Так, наш трьохходовий клапан тут, скажімо, так, стоїть. Класична схема, трошки не туди. Що ми маємо? Маємо, ми запустили котел. Котел не переходить в режим кління. Чому? Ну, в людей є з теплоакумулятором і переходить в режим кління за те, що люди користуються неправильно. Ну, і ще залежить від того, який об'єм до теплоакумулятора. Тобто, я не знаю, скільки нас там вплив наше відео. Ага, треба нам закруглятися. Закруглятися. Давайте ми так, це залишимо. На такому ми зупинимося. Я розказав про варіанти без теплоакумулятора. І щоб нам не було дуже нудно, ми випустимо, можливо, зразу на другий день наступне відео, і, можливо, ми так декілька відео, декілька серій, бо людям дуже тяжко дивитися, люди ображаються. Бо поговоримо про теплоакумулятор далі, що він робить, і поговоримо про те, в чому різниця між теплоакумулятором і буфером. Бо хтось каже теплоакумулятор, хтось каже енергоакумулятор, хтось каже гідроакумулятор, хтось зве буфер. Чи це одне і те саме, чи це просто по-різному назва, чи це не одне і те саме. Будемо з тим трошки розберемося і розкажемо, як працює ця система в основному. А ви будете вирішувати, коли ви будуєте знову робити систему, чи воно вам потрібне, чи воно вам не потрібне. Бо воно все коштує, ну, дуже великих грошей. І вам треба приймати рішення, чи витрачати на це гроші, чи вам можна зробити по такій схемі. Ну, по такій схемі теж можна жити, тільки без трьохходового клапана, на принципі. Бо на одному насосі трьохходовий клапан – це саме погане, що може бути. Вже краще зробити взагалі без нічого. Заложили паливо, дали добре горіти котлові. Якщо у вас є самотек, якщо немає самотек, вам треба просто не відходити від котла, коли у вас працює будиночок. Коли у вас працює котел для нагріву будиночку. І ви заложили, дали активне горіння, розігнали там систему там, до 90 градусів, до 100 градусів, там, не знаю, до скількох, там, до 70, кого яка велика інтенсивність. І ви котел догорів більш не підкладаєте. У вас буде сухий котел, у вас буде сухий димохід, у вас буде дешево. Тільки треба, ну, вже в ручному бути кочегаром. Бути кочегаром, гадувати під погоду, під все, жити можна. Але якщо ви поставите цей трьохходовий клапан, вже у вас почнеться проблема із-за того, що ви отут менше 60 сюди не піде. Не піде менше 60 градусів, розумієте? Не може бути менше 60 градусів, і буде, циркуляція буде дуже в'яла. Ще трошки зупинюсь на цій схемі. Бо буде частина йти теплоносія звідси, частина звідси. І він буде трошки домішувати. І котел насос гонитиме отак, і трошки сюди, і у вас буде ця батарея 60 градусів. Наступна батарея холодніша, остання батарея зовсім холодна. І людина каже, у мене остання точка не гріється. Добавляєш на котлові 70 градусів, починає більше звідти тягнути. У вас стає дуже жарко в будинку, розумієте? Ну, це схема, це не схема, скажімо, вона не дороблена абсолютно. Так, поставити другий насос і вже зробити, як ми, по нашій схемі, як ми працюємо. Ну, це, щоб жити можна, дуже багато людей живуть, і попит на такі котельні, ну, невеликий, скажімо, але є постійно. Постійно є попит на таку схему в силу певних обставин. Ми, кажу, недавно можете передивитися, як ми там твердопальний котел ставили. Там місця для котла навіть не було. Там про теплоакумулятор навіть не справа не в грошах. Там просто фізично немає його де розмістити. Абсолютно. Ні за стіною, ні на горищі, бо там другий пол. Ну, нема там теплоакумулятора. Там про теплоакумулятор взагалі не йшла мова. Там не було варіантів. В такому випадку там другий насос і можна жити. А про теплоакумулятор, про буфер, про все інше ми поговоримо в наступних відео.
Там мене багато є якихось запитань, я вже навіть позабував, що я людям пообіцяв знімати. Якось так ми знайшли трошки часу, виділили і зробимо трошки декілька відео. Можливо, два, можливо, три відео. Побачимо, як скільки нам себе вистачить часу, енергії, терпіння. А далі пишіть у коментарях своїх, на яку тематику ми зняти. Ще про про триходові клапани хотів розказати. Дуже багато там таких нісенітність блукає по інтернеті. Люди трошки ведуться на них. Наразі всім дякую, хто дивився до кінця. Той, хто дивився до кінця, він супер-супер має велике терпіння. Ставлю йому лайки. Раптом хтось не підписаний, підписуємося. Всім до зустрічі!